І ви знаєте, найцікавіше, знав вже, що буде така ситуація. Тож попереджали, що будуть планово виключати гарячу воду. Чому раніше про це не можна було подумати? Чому раніше я не придбав собі бойлер? А все тому, що я раніше не знав про існування Аквадому. Ребят, тут просто рай бойлерів і не тільки. Тому які вони на смак і з чим їх їдять, пішли дізнаватися. Гаряча вода є однією з найважливіших і найнеобхідніших зручностей в житті кожної людини. У сучасних реаліях не всі мешканці мають можливість цілодобово користуватися гарячою водою. Але вихід є – водний нагрівач-бойлер. На сьогоднішній день якраз актуальне в Хмельницькому таке питання. Відключають воду гарячу і нашим клієнтам потрібно чимось нагрівати воду. Для цього вибирається або електричний водонагрівач, або може бути газовий водонагрівач. Для нагріву води в бойлері можуть використовуватися такі джерела енергії – електрика, газ, рідке паливо, тобто дизель, або тверде паливо. Кожен користувач вибирає для себе саме той спосіб нагріву, який, по-перше, стане для нього найбільш вигідним в плані витрат, і, по-друге, буде забезпечувати потреби мешканців квартири і буде виправданим відносно площі приміщення. Електричний водонагрівач переважно це накопичувального типу, вони підбираються клієнту по такій характеристиці, скільки там мешкає чоловік, чи це ванна, чи це душ, кількість санвузлів. У нас взагалі представлені бойлера від 6 літрів і максимальний об'єм до 500 літрів, якщо потрібно на якесь підприємство. Типи водонагрівачів досить різноманітні, щоб підібрати необхідну модель для будь-яких умов. У квартиру та приватний будинок для електрики і газу, накопичувальні і проточні. Основне питання в тому, який з них краще і як вибрати оптимальний варіант. У нас представлені такі виробники, як Ariston, це італійський бренд, може бути Hi-Tem, виробництво Болгарія, а також Aqualux, це українського виробництва, для того, щоб підтримати вітчизняного виробника. І хто хоче, ну, ціновий діапазон взагалі бойлерів стартує від 1800 гривень, переважно літраж йде. Ну, самий актуальний – це 80 літрів, ну, найчастіше по статистиці продається 80-літровий бойлер. Його вистачає переважно для сім'ї з трьох чоловік, навіть якщо приймати ванну, душ його достатньо. На всі бойлери у магазині «Аквадім» також діє гарантія. Гарантія на бойлер сягає від 3 до 7 років, і це залежить від країни виробника бойлера. На вітчизняні бойлера дається 3 роки гарантія, на болгарські бойлера дається 5 років гарантія, і на бойлера італійської фірми Ariston дається максимальна гарантія 7 років. За принципом розміщення нагрівального елемента, тобто джерела тепла, бойлери діляться на бойлери прямого нагріву або бойлери непрямого нагріву. Бойлер, який працює за принципом непрямого нагріву, використовує як нагрівальний елемент воду або пар, яка подається від котла опалювальної системи. Бойлер, що працює за принципом прямого нагріву, представлений у вигляді ємності, вже безпосередньо в якій розміщується нагрівальний елемент. В даному випадку бойлер функціонує на залежно від інших систем і є більш гнучким в управлінні. Також бойлера поділяються на по формі різні види бойлерів. Вони можуть бути круглі, квадратні, плоскі. І також в нагрівальному елементі є різниця. Нагрівальний елемент електричного бойлера може бути виконаний в мокрому варіанті, тобто ТЕН виконаний з міді, і також в сухому варіанті, якщо клієнти хочуть, щоб ТЕН був більш довговічніший, він напряму не контактує з водою, ТЕН буде захищений в колбі, але будь-який водонагрівач, знаю по статистиці, в кожному мікрорайоні Хмельницького жорстка вода, якщо вона централізована, чи навіть коли вода дістається з свердловини, то дуже велике відкладення накипу. Для цього ми радимо кожен бойлер ємнісного, ну, ємнісний водонагрівач чистити, робити ревізію бойлера приблизно там раз в 2 роки, для того, щоб техніка слугувала довго, бо, як правило, середній термін служби електричного водонагрівача сягає від 12 до 20 років.
В цілому варто виділити основні характеристики, на які необхідно звернути увагу при виборі бойлера. Напрям використання – побутове, загальне або промислове, тип нагріву, тип пристрою за принципом дії, потужність нагріву, необхідний об'єм, тип розміщення бойлера, можливість регулювання режиму роботи пристрою. Сьогодні бойлери мають багато додаткових інноваційних функцій, які дозволяють економити ваш час і кошти. Також більш детальніше хотів розказати про новинку компанії Ariston. Це бойлер з управлінням з мобільного додатка. Хто хоче контролювати нагрів води віддалено, наприклад, якщо клієнт повертається з відпустки і йому потрібно, наприклад, віддалено включити бойлер, він може на своєму смартфоні запрограмувати, наприклад, що бойлер через кілька годин має включитися і він вже має приїхати і прийняти душ чи ванну. Це бойлера, вони фірми Ariston, вони підходять для дизайнерських рішень, вони можуть бути в різних кольорах. Для того, аби детальніше ознайомитися з усіма перевагами і характеристиками, варто звернутися до менеджера. І тоді ви отримаєте відповіді на усі ваші запитання. Ребят, ну ось таким бойлером, мені здається, що можна наповнити гарячою водою прям власний басейн. Питання одне, де в моїй однокімнатній хрущовці можна поставити басейн? Треба спитати сусідів. Боже, він ще й з Wi-Fi, прикиньте. Надо брати.